І з нами на зв'язку нині є Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Пані Ганно, ми вас вітаємо. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пані Ганно, от ми щойно якраз побачили в ефірі сюжет про те, як оговтується Київщина після звільнення від рашистів. І от до вас перше запитання. Те, що турбує найбільше, напевно, мешканців цих територій. От вони зараз намагаються повертатися до своїх садиб, до своїх будинків, до своїх квартир. Наскільки взагалі це зараз безпечно? Які поради ви б дали нашим взагалі жителям Київщини, зокрема щодо мінної загрози ще? Пані Ганно, чуєте нас? Так, повторю питання. Що ви можете сказати щодо небезпеки, яка може залишатись на Київщині та інших областях, які були під тимчасовою окупацією, щодо мінної цієї небезпеки? У нас триває війна, і зараз активна її фаза, особливо на Сході. І станом на зараз, звісно, не можна гарантувати безпеку в жодному куточку України. Це потрібно розуміти. По суті, по ступеню загрози можна розділити регіони таким чином. Там, де люди ще можуть самі приймати для себе рішення про власну безпеку. І там, де вже відбувається евакуація з задіянням всіх державних ресурсів. Ви знаєте, що, приміром, зараз намагаються організувати коридори з Маріуполя, і там вже намагаються домовлятися з ворожою стороною для того, щоб припинити обстріли. І це вже інша фаза загрози. Звісно, якщо говорити про Київську, Чернігівську область, Сумську, це безумовно не Донецька і не Луганська. Але повністю гарантувати зараз безпеку неможливо. Тому в цій ситуації жителі повинні самі приймати для себе рішення, розуміючи це, і бути готовими, як ото кажуть, тривожний чемоданчик повинен бути, повинно наперед бути продумано, якщо доведеться все-таки змінювати ще раз там місце проживання, от якщо вони повернулись і доведеться ще раз кудись їхати, то повинно вже все бути готовим і всі повинні вже чітко бути організованими, тому що у нас вже є цей досвід. До кінця війни загроза буде зберігатися і просування ворога, і ракетних ударів по всій території України. Пані Ганно, от хочеться запитати щодо безпеки, точніше небезпеки ворожих ДРГ, чи є вони ще на звільнених територіях, тобто чи зберігається ще небезпека від них? Максимально, наскільки це можливо було, звісно, що ДРГ зачищали, якщо говорити особливо про звільнені території. Але ми повинні розуміти, що ворог готувався до війни довго, декілька років, і диверсанти заходили в міста задовго до початку активної фази бойових дій. І тому, умовно, якщо так сленгом можна сказати, сплячі диверсанти – вони швидше за все є, і вони чекають певної команди. Тому ми всі повинні зараз по всіх куточках України бути в безпеці, не нехтувати всіма рекомендаціями, які дають фахівці. І в нас на сайтах зараз дуже багато цієї інформації. Тобто розслаблятися до кінця війни не варто. І хотіли б запитати вас про рух опору. Це не є таємниця, відповідний закон був ухвалений щодо руху опору і щодо того, що саме сили спеціальних операцій, вони займаються кураторством, наглядом над цим питанням. З ваших спостережень і те, що ви знаєте і можете нам озвучити в ефірі, от протидія на тимчасово окупованих чи захоплених територіях, наскільки її зараз можливо вести саме за допомогою цього руху опору? Дійсно, у нас з січня діє закон про національний спротив. Це цілий комплекс заходів, в який в тому числі включається не тільки територіальна оборона, приміром, а і рух опору. Рух опору – це прихована або секретна частина цієї величезної системи, яка вже діє на нашій території, вже, власне, все організовано. І єдине, що тут можна сказати, що ці люди працюють, в тому числі і на тимчасово зайнятих територіях. І повірте, що ми робимо свою роботу і на території Російської Федерації, і результати, ви по новинах ці результати бачите, завершиться війна, ми більш детально про це розкажемо.
Але все, що залежить від держави, повірте, що сьогодні це дуже міцна і серйозна організація. Єдине, що можна сказати, сьогодні є сайт Сил спеціальних операцій, де є багато інформації, як кожен бажаючий українець може, по-перше, долучитися до цієї допомоги і допомагати або війти до лав Сил спеціальних операцій, або на добровільних засадах як волонтер допомагати. І так само на сайті Сил спеціальних операцій дуже багато рекомендацій, що робити, якщо ви опинилися, ну так доля склалася, на тимчасово зайнятих територіях, як себе там поводити, як не стати жертвою ворога, як в цій ситуації продовжувати боронити Україну. Тому заходьте на сайт, вся інформація, яка є відкритою, вона там викладена. І, пані Ганно, ще от останнє запитання до вас з приводу територіальної оборони. Ну, в принципі, я не думаю, що це теж велика таємниця, що ми, на жаль, через законодавчу тяганину не змогли вчасно розгорнути на 100% всю тероборону, і були райони, регіони України, де тероборона просто ще не встигла сформуватись як така. Чи зроблені висновки на рівні Міноборони щодо таких проблемних місць, і чи буде якась реорганізація саме тероборони в тих районах, особливо де відбулося звільнення від окупантів? Те, що тероборона не була розгорнута на 24 лютого, це не проблеми законодавства в жодному разі, навпаки. Там прийняті дуже сучасні, гарні закони. Ну, закон і до нього правки. Ми встигли це до другої фази війни прийняти все. Просто сам план розгортання тероборони був таким, що на лютий у нас розгорталися штат мирного часу, це 10 тисяч, які були розгорнуті практично всі. А вже оцей штат воєнного часу, коли набираються більше 130 тисяч осіб, да, це планувалося на травень-червень. Тому у нас все йшло за планом, ніяких проблем з боку організації, з боку держави якраз не було, просто війна раніше почалася. Але треба віддати належне, що одним з феноменів цієї війни, цих перших днів, була якраз територіальна оборона, коли вдалося більше 100 тисяч людей фактично організувати за тиждень. Це абсолютно унікальний приклад. І так, дійсно, там були певні проблеми з організацією, тому що в нас такого досвіду не було. Давайте згадаємо, що по всій величезній території нашої держави були розгорнуті блокпости. Це теж буквально було за лічені дні зроблено. І безумовно, що під це не було інфраструктури до цього. Тому можна скільки завгодно там критикувати, але варто зрозуміти, що це абсолютно унікальний досвід, і він успішний. Попри те, що там дійсно є якісь недоліки, вони, звісно, враховані. І зараз це вже набагато краще організовано. Я думаю, що кожен, хто проходить блокпости, це вже зрозумів. Що стосується висновків по теробороні, ну, перше, треба коректно висловлюватись, це підрозділ Збройних сил України. Тобто це не щось окреме, щоб було зрозуміло. По-друге, це дійсно така народна армія, тому що дуже багато бажаючих пішли, ну, абсолютно от всі, в нас черги були. І це дійсно такий прояв потужного національного спротиву. Це можна навіть сказати, що український феномен наш такий національний. От, тому завжди є що покращувати. Звісно, ми всі ці оргмоменти враховуємо. Але в теробороні, як явище, більше позитиву. І вони вкрали вже свою історичну роль в обороні України. Так, дійсно, не можемо не погодити, що унікальне українське явище, коли люди самоорганізовуються знизу і, не чекаючи нічого, самі починають створювати потужні загони тероборони, як це, зокрема, відбувалося на захід від Києва і, зокрема, в Ірпіні. Пару слів до хвилини, якщо можна, як ви можете оцінити той героїзм, який тероборона, власне, проявила на захід від Києва? Тому що ми бачимо, що це дійсно історії окремі, унікальні, коли гранатометник в Дмитрівці вийшов проти колони з гранатометом РПГ-7 і зробив більше 20 пострілів, фактично зупинивши колону. Оборона Києва і Київської області – це, швидше за все, буде окрема величезна сторінка нашої історії –
тому що тут відбувся такий унікальний конгломерат всіх сил, які були готові захищати Київ і область. Це і підрозділи силових відомств, Збройних сил України в першу чергу, але і дійсно оце низова організація, про яку ви говорите, практично всі, да, вивезли жінок і дітей, а всі чоловіки і частина сміливих жінок, які залишилися, боронили Київ і Київську область. І це, ну, була абсолютно унікальна організація, і ви бачите, що є успіх під керівництвом Збройних сил України, були організовані всі ці люди, і слава Богу, ворога звідси вигнали. Дякуємо вам, пані Ганно, за те,